Третю осінь поспіль річка Дніпро поповнюється мальками. У 2018-му зариблення почали 11 жовтня. Випустили 400 тисяч рибин із 2 мільйонів запланованих. Це планове відновлення біоресурсу водойми, а головна його мета – не задовольнити рибалок, а поборотися із надокучливими водоростями. Дніпро ще за радянських часів зі стрімкої річки перетворився на каскад гребель і водосховищ, в яких вода стояча. І це ідеальні умови для розмноження синьо-зелених водоростей та інших рослин, які притаманні більш озерам, ніж річкам. Аби стабілізувати екосистему природним шляхом, і розробили проект зариблення Дніпра. Зариблення проводитимуть у 6 етапів на верхній ділянці Дніпровського водосховища. Цьогоріч це останнє зариблення. Потім буде пауза в 3 роки. Тож у наступному році мальків випускатимуть вже в інших місцях. Програма довго тривала – до 2025 року. За цей час до річки випустять 9 мільйонів мальків. На думку вчених, цього біоресурсу має вистачити, щоб звільнити Дніпро від водоростей. Зариблення відбувається восени. У 2016 році ми розробили спільно з науковцями проєкт, згідно з яким ми визначили, якої риби, в якій кількості і в яких місцях треба випускати якого малька, для того, щоб якість води у річці щороку ставала все краще і краще. Коропи, товстолобики та білі амури. Саме ці рибини мають очистити воду, з'їдаючи надлишок водоростей. Мальків закупили обласним коштом через систему «Прозоро». Тендер виграла рибоводна компанія з Херсонської області. Дуже би хотіло, щоб поблагодарили рибаки-любителі за це, тому що сьогодні в Дніпровському водохранилищі рибалка буде в течение года или два, наверное, одна із лучших, чим на любых платних ставках. Скільки років було до цього, зариблення не проводились ніколи так качественно, не проводилися в повному об'ємі. Це либо було на бумагі, либо було в планах, в проєктах, але на самом деле до цього рук не доходили. Науковці Дніпровської природної інспекції вже 3 роки поспіль слідкують за показниками води. Її якість хоч і потроху, але покращується. Якщо все йтиме за планом, то у 2025 році люди купатимуться в синьому Дніпрі, а не в зеленому. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу.